такий цікавий експеримент. Може, це не новина для когось, але коли виходиш на річку, на замерзшу льод міцний, то, з дозиметром, то являється цікава річ, що почти зовсім імпульсів немає. Два щотчика, так. Такий от радіометр Прип'ять. Зовсім нема фонових показників. От як виходиш на землю, ну 5, 6, 7, 8, в хаті більше, в приміщеннях. А тут повністю по нулях. Оце, напевно, більшість радіації виходить з землі. Так як з космосу, так і з землі імпульси йдуть. Але лід, напевно, екранує. Тому такі показники, може показатися, що радіометр несправний, але це так робить еліт. Тера теж мене по нулям зовсім показує. От вам і аналог свинцового доміка, якщо нема де пробу поміряти якусь, там мішають зовнішні чинники, берете, виходите на лід взимку, лахфайк такий. І міряєте проби, і получаєте чисті імпульси, скільки вам там треба. Нічого не мішає. Лід не фонить, нічого. Ледве 2-3 імпульси можу побачити.